Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про історії, чим живу я та живе світ, що мене оточує. Вишиваю килим хрестиком. Вечір. Захотілося медитації у вигляді вишивання простого сірого фрагмента, щоби потім оздобити чорними нитками та зробити більш структурними. Але вийшло не так, як я задумала. І ось це вам техніка, куди голка ляже в дії. Адже, вколюючи голку в наступний ряд, планувалося, що піду по колу та, може, зроблю щось на кшталт цього смугасте, різноколірне. Але ні. Рука з голкою скерували по-своєму. І розпочався креатив. Потім зробила симетрію, а далі візерунок сформувався в цілком закінчений конструктив. І скажіть, це творчість чи чиста геометрія? Коли ти вишиваєш без схеми, а просто вишиваєш, як я і казала, щоби помедитувати, то ти не знаєш, що вийде в результаті. Чи щось гарне, чи щось опосередковане. І ніби і розігнатися нема куди. Квадратик 17 на 17 хрестиків. Але, як бачите, варіації візерунків та кольорових поєднань маса. Так і в цьому випадку. Повернула голку не в ту сторону, і візерунок інший. Закінчую геометрію. Тепер настала черга вирішувати кольорове наповнення цього фрагменту. Подивилася, які кольори є поруч. Бордовий, зелений, червоний, синій. Це дуже важливо підібрати колір, щоб в подальшому на килимі не було злиття кольорів. Дуже дивно, але я вибрала колір темної морської хвилі. Не знаю, як він називається літературно. Хотіла спитати у дядька Гугла назву цього кольору по номеру. Не знайшла. Гарно виходить, коли навколо темний колір, всередині світліший, а ще центріше – зовсім світлий. В моєму варіанті все не так. І тепер цікаво, що з такого поєднання кольорів вийде. Блідий сірий та яскрава морська хвиля. Враховуємо, звичайно, і те, що потім кожен квадратик обшивається чорним пунктиром, виділяючи фрагмент як окрему структуру в цілісному ансамблі. Ой, як я загнула. Але на зараз це щось непоказне, блякле. Це я себе так критикую. Але стібок за стібком картина вимальовується. А я собі уявляю, як би воно виглядало, якби я вибрала би інші кольори. Це ж, я думаю, і про візерунок поруч. Пам'ятаєте, я вишивала слово «Київ». І візерунок слова «Київ», або як я позиціоную своє бачення, свою уяву про Київ. Це перший фрагмент, для якого я створила схему на папері і зафільмувала цей процес. Подивіться, будь ласка. І також хотіла би повторити цей візерунок в інших кольорах квітів каштану. Поміняти білі кольори з рожевими, зробити акцентні плями блакитного не тільки в центрі, але й біля листочків тризубиків. І якщо пам'ятаєте, перпендикулярний хрест – то чоловічий візерунок, по діагоналям – то жіночий. А у мене вийшло і те, і те. І що б це значило? Я ось зараз заходжу на перпендикулярний хрест. І зараз мені починає подобатися. Подобатися, як виглядає поєднання сірого і морської хвилі. Подобається, як сірий відтіняє морську хвилю. Погоджуєтеся?
А тепер прийшов час вибирати колір для серединок. Ну, цей сизий, дуже не знаю, як його назвати. Ні, зілє цей буде блякло. Блідоблакитний, мабуть, також ні. А як вам такий рожево-малиновий? І кольоровий креатив продовжується. Ще нічого не видно, і можна засумніватися в правильності мого вибору. Але з кожним стіпком видно, що я зробила правильний вибір. Тепер на місці рожевого можемо прикинути інші кольори. Уявіть собі, там фіолетовий, жовтий, блакитний. Рожевий. Правда, ні? А цей мені подобається. Будемо вважати, що я захотіла поєднати те, що не поєднується. Мені не подобається слово «несумісне». І сюди підходить, от якраз для цього моменту, підходить фраза «Я художник, я так бачу». Але сірий несподівано гарно відтіняє і виділяє інші кольори. І я не знаю, як вам, а мені подобається. І я ще вишию цей простенький геометричний візерунок в інших кольорових гамах. Я думаю, це не зіпсує мого килиму. Правда? Порекомендуйте, в яких кольорах мені вишити його. Все. Я маю вам що показати.